ранку на годинок у 7:30, тож ми починаємо ранковий випуск телевізійних новин Миколаївщини. Студія для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І до події. Негода в Миколаєві. Сильний снігопад, на дорогах утворився товстий шар снігу. Через це автомобілі заносить. Тож водії, не перевищити швидкість, аби уникнути дорожньо-транспортної пригоди. А комунальна техніка від ранку вже працює на дорогах міста. І до інших подій. В Миколаєві невідомі у балаклавах, погрожуючи автоматичною зброєю, викрали спершу автомобіль, а через півтори години – людину. Понад 300 правоохоронців та спецпризначенців відпрацювали одразу декілька операцій – сирена, заручник та грім. Відстеживши правопорушників, спецзагін взяв будівлю штурмом та визволів бранця. За такою легендою в обласному центрі відбулись навчання. Поліцейська спецоперація такого масштабу в Миколаєві відбулась вперше. Озброєні зловмисники заволоділи транспортним засобом. Таке повідомлення надійшло на спецлінію 102. Ми тільки що гнали машину. Двоє незв'язно підійшли, поставили пістолет до голови, забрали ключі і уїхали на машині. Автомобіль правопорушникам знадобився для викрадення людини. Чоловіка, так би мовити, упакували в автівку. Він нібито заборгував викрадачам 10 тисяч доларів. Утримуючи чоловіка у заручниках, нападники забарикадувались у покинутому приміщенні та вимагали від родичів повернення боргу. Окрім співробітників Національної поліції та управління корпусу оперативно-раптової дії «КОРД», у навчаннях взяли участь поліцейські охорони, районних відділів, патрульні, наряд тактико-оперативного реагування, вибухотехніки, рятувальники та медики. Оперативний штаб приймає рішення брати будівлю штурмом. Заручник звільнений, викрадачі у кайданках, постраждалих немає. Дивилися, як у нас є злагодженість різних підрозділів. На мій погляд, ми спрацювали досить на високому рівні, але були певні недоліки, які в подальшому будуть відпрацьовувати для цього і проводились ці навчання складні. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Вранці 5 лютого на території олійно-екстракційного заводу в селищі міського типу Березанка сталася пожежа. Загорілося складське приміщення. Усередині знаходилось близько 200 тонн лушпиня соняшника. Повідомлення про пожежу надійшло до служби порятунку о 6:09. За викликом прибуло відділення 8-ї державної пожежно-рятувальної частини Березанського району. Рятувальники встановили, що горить покрівля складського приміщення. На момент прибуття вогонь розповсюдився по всій площі будівлі. Через велику площу пожежі, 2400 квадратних метрів, до гасіння додатково залучили резервне відділення пожежно-рятувальної частини. Вогнеборцям знадобилося близько 7 годин, аби повністю приборкати вогонь. Враховуючи те, що споруда шиферна, дерев'яна обрішотка, пожежа швидко розповсюджилась по всій площі. Рятувальникам вжити заходів щодо недопущення розповсюдження пожежі на сусідні приміщення. До гасіння залучалися 2 автомобілі та 10 чоловік особового складу. Додатково використовують 2 трактори від місцевих підприємств. Попередня причина пожежі – порушення технологічного процесу. Постраждалих немає. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск вже о 8:00. Не примикайтесь.